однією з основних функцій управління патрульної поліції Полтавської області є аналіз обставин і причин виникнення дорожньо-транспортних пригод, а також здійснення заходів з профілактики таких пригод і запобігання їх вчинення. Щомісячно ми проводимо повний аналіз аварійності на території області, і ми вже помітили тенденцію до поступового його погіршення. Тобто, за січень-квітень 2024 року на території Полтавської області зареєстровано 242 дорожньо-транспортні пригоди з травмуваннями, що на 1,2% менше, ніж за аналогічний період 2023 року. З початку року в ДТП загинуло 33 особи, це на 10% більше в порівнянні з 2023 роком. За 4 місяці 2024 року в дорожньо-транспортних пригодах по всій території області травмовано 309 осіб, що на 1% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Хочу ще раз наголосити, аналіз проводимо щомісячно. І якщо, наприклад, за 3 місяці у нас було мінус 13% ДТП з травмованими, то зараз вже мінус 1. І йде тенденція до того, що ця аварійність буде збільшуватися. Також хотів доповісти, що основними причинами ДТП з постраждалими на території області це перевищення безпечної швидкості руху 95 автопригод або 40%, порушення правил маневрування 50 дорожньо-транспортних пригод або 21%, порушення правил проїзду перехрест 35 дорожньо-транспортних пригод або 14%, і керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння 11 дорожньо-транспортних пригод або 5%. Це я називав дорожньо-транспортні пригоди, де були травмовані особи. Щодо видів ДТП з постраждалим, зазвичай це зіткнення 93 автопригоди або 38% від всього всіх ДТП з постраждалими, наїзд на пішохода 67 дорожньо-транспортних пригод, наїзд на велосипедиста 25 дорожньо-транспортних пригод. Хочу акцентувати увагу, що при тому, що в нас загалом кількість дорожньо-транспортних пригод з постраждалими за 4 місяці там мінус 1%, то кількість ДТП з постраждалими за участі велосипедистів у нас зросла на 92% в порівнянні з минулим роком. У 2023 році за січень-квітень було 13 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими велосипедистами, в цьому році вже 25. Тому це добре, що ми тут зібралися, і ми можемо, як поліція, донести до громадян через засоби масової інформації, що потрібно вживати певних профілактичних заходів, потрібно проводити роз'яснювальні бесіди з велосипедистами, як поліції, так і, наприклад, батькам з своїми дітями. Ну, я думаю, далі продовжать мої колеги, вони більш, можливо, детально розповідають про дитячий травматизм, які проблеми в цьому є, можливо. Бажаю здоров'я всім присутнім. Дякую, що ми зараз зібрались тут, тому що є питання, які потрібно розглянути щодо зниження аварійності на території нашої області, що стосується дитячого травматизму. В Полтавській області за звітній період вже відбулось 17 фактів дорожньо-транспортних пригод з дітьми. Це на 6% більше, ніж в минулому році. І дві дитини загинуло в таких ДТП. Хочете звернути увагу, що розпочинаються у нас літні канікули, і зараз діти поїдуть до бабусь і будуть менш контрольованими батьками. Тому хочеться наголосити на тому, щоб діти були максимально контрольовані під час їхнього дозвілля на канікулах. Хочу нагадати, що до 14 років на велосипедах діти повинні їздити на закритих майданчиках, а вже після 14 років повинні дотримувати всіх правил. І хочу наголосити, щоб батьки донесли до дітей, щоб вони виконували всі правила. Це шоломи, це обов'язково наколінники. Що стосується темної пори доби, це взагалі болюча тема, як для пішоходів, так і для велосипедистів. Потрібно бути в більш яркому одязі, білому одязі, він найкраще в темну пору доби. А також, щоб на велосипедах і
на дітях були відповідні світловидобуваючі елементи, такі як флікери. На велосипеді обов'язково спереду повинна бути у нас ліхтар, а позаду червоне світло. І по бокам на колесах повинні бути також світловидобуваючі елементи, для того, щоб уникати дорожньо-транспортних пригод, щоб водії більш були уважнішими до цих пішоходів. Що стосується також більш таких сурових у нас дорожньо-транспортних пригод, це під час яких водії перебувають в стані сп'яніння. На сьогоднішній день у нас вже є 38 таких фактів, в яких травмовано 8 осіб і одна особа загинула. Що хочу наголосити, що у нас які санкції у нас є за керування особами в стані сп'яніння. Це частина перша, у нас 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на один рік. Позбавлення судом, рішення приймає суд у нас. Що стосується другої частини, це 34 тисячі штрафу та 3 роки позбавлення права керування. Третя частина, взагалі у нас 51 тисяча штрафу, позбавленням права керування на 10 років та з конфіскацією транспортного засобу. Хочеться наголосити на правосвідомість громадян, щоб не сідали за кермо п'яними, так як показує у нас практика та тенденція, що водій, який знаходиться в алкогольному сп'янінні, виживає, тому що у нього больовий поріг там більший, да? А всі пасажири, які їхали з ним, на жаль, помирають або отримують дуже великі тяжкі наслідки для свого здоров'я. Тому не сідайте за кермо з п'яними водіями, і хотілося б донести також до людей, щоб не сідали за кермо самими п'яними. Це важлива така у нас нота. Що стосується також працівників поліції на районах, ми проводимо, як і в школах, відкриті уроки до канікул. Було 112 відкритих уроків у закладах освіти. Там приймали участь як ювенальна превенція у формах бесід, вікторин, конкурсів. Також роздавали там на флешмобах флікери діткам. Були якісь рольові ігри. Тому для батьків, от для літніх канікул, щоб вони також в рольових там іграх дітям пояснювали, що не потрібно там, от коли у нас діти активно грають в якісь ігри біля проїжджої частини, потрібно пояснювати, що дорога, не потрібно забувати, як себе поводити, щоб максимально від дороги відводили дітей під час ігор. Так, на чому ще хотілося б акцентувати увагу, це на вулично-шляховій мережі. Я думаю, пан Ігор зупиниться на цих моментах. Доброго дня, шановні присутні. Хочу зазначити, що в період часу управлінням патрульної поліції на протязі квітня місяця було проведено весняний комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів на території всієї Полтавської області. Під час комісійного огляду даних доріг цей огляд проводився комісійно з залученням представників дорожніх комунальних служб нашої області та представників залізниці. В ході огляду фіксували всі порушення і щодо утримання автомобільних доріг, і щодо встановлення тих чи інших дорожніх знаків, відсутності або правильності чи порушення норм ДСТУ і стандартів нанесення дорожньої розмітки. В ході огляду складались відповідні акти обстеження, які потім разом з вимогами направлялись до балансоутримувачів цих вулиць та доріг, а також залізничних переїздів. Хочу зазначити, що управлінням патрульної поліції було винесено 42 адміністративні матеріали за статтею 140 частина 1. Це неналежне утримання вулично-шляхової мережі і залізничних переїздів на посадових осіб. Також
в тих випадках, коли траплялися дорожньо-транспортні пригоди, в яких були пошкоджені транспортні засоби, на сьогоднішній день складено 8 адміністративних матеріалів, тобто притягнуто балансоутримувачі, які неналежно слідкували за своїм станом ділянки, за яку вони відповідають. Для зниження аварійності також хочу наголосити, що на території нашої області встановлено 16 камер фотовідеофіксації порушень правил дорожнього руху. Зокрема, 7 встановлено в місті Полтаві, 6 у місті Кременчук, 3 на дорозі Київ-Харків-Довжанський М03 та М22 Полтава-Олександрія. Один комплекс такий встановлений, який слідкує за перевищенням швидкості водіїв транспортних засобів. Тому наголошуємо на дотриманні правил дорожнього руху всіх учасників дорожнього руху, зокрема швидкісного режиму щодо зниження аварійності на автошляхах нашої області. Кого може які питання будуть, задавайте. Відповідальність несуть вони адміністративну у розмірі 1020 гривень. Ну, та ситуація, яка на дорозі, да, складається, тут ще інспектора патрульної поліції виявляє, складаються відповідні акти, балансоутримувач притягується до відповідальності. Ну, зазвичай ми отримуємо на сьогоднішній день, станом на цей рік, відповіді від них, що коштів у них недостатньо щодо ліквідації тих чи інших вибоїн або встановлення. По одинокі випадки, ну, десь щось, те, що трапляється, вони по максимуму виправляють ці недоліки, але якщо повністю зруйнована ділянка дороги, вона потребує дуже великих капіталовкладень, які потрібні дуже великі кошти. І зазвичай у нас на сьогоднішній день є такі випадки, що отримуємо відповідь, що вони не в змозі відремонтувати ту чи іншу ділянку дороги на території області. Дозвольте, доповню, воно неодноразово, як ми виносимо штраф неодноразово. Є така процедура, як для того, щоб винести протокол, для того, щоб суд прийняв рішення для штрафу, інспектор виносить спочатку вимогу для усунення недоліків. Тільки якщо недолік не усунутий, тоді виноситься протокол, який направляється до суду, і там визначається розмір штрафу. Після того ж, як приймає рішення суд, якщо, наприклад, сплатили або не сплатили, і все рівно у нас не відбувається змін на дорожніх ділянках, ми знову ж таки виносимо вимогу до того ж органу, до балансоутримувача, і знову ж таки виносимо штраф. Якби ми виконуємо свої обов'язки так, як необхідно. Стараємось максимально, щоб було усунуто ці недоліки на дорогах.